дня! Я рада вас вітати на нашому першому в цьому новому році засіданні Вільного університету «Майдан моніторинг». І мені дуже приємно, що ми починаємо з історії, з такої лекції, яка викликає цікавість, яка, я думаю, всім потрібна, тому що ми знову будемо продовжувати говорити про політику пам'яті. І сьогодні з нами Владислав Яценко, наш вже, можна сказати, постійний лектор, бо це вже його третя лекція, і попередні ви можете подивитися на нашому каналі на Ютубі. Сьогодні буде лекція про Переяславську раду, власне, про історіографію, про російський попит. Владислав Яценко, кандидат історичних наук, голова історичної секції Харківського історико-філологічного товариства. І, як завжди, я зроблю коротенький анонс. Наступна лекція у нас теж присвячена історії, але оскільки зима, свята, ми вирішили зробити її такою більш легкою, тобто вона буде не стільки науково-популярною, оскільки буде стосуватися мистецтва, ми ще ніколи мистецтва не зачитали. У нас є в Харкові чудовий скульптор Антон Дербілов, який робить фігурки історичні, він робить фігурки козаків, і якраз він буде презентувати свої фігурки, буде про них розповідати, як він реконструює костюми. І ми запрошуємо теж істориків до дискусії, ви зможете прийти, подивитися і, власне, познайомитись. А це буде 19-го, а 26-го в нас Павел Бархаєв з лекцією «Теорія ігор». Це викладач Харківського університету імені Каразіна, механіко-математичного факультету. І ця лекція, ми її вже анонсували, але тут дістався форс-мажор, Павло Бархана захворів, не зміг прочитати. Нарешті ми проведемо лекцію про теорію ігор. Ну і це все про люди, я вам розповім окремо. Я передаю слово Владиславу. Переяслав, який можна бачити на паштівці, значок,
Ну і здається вже, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, то в моїй школі можна ще було навіть рукав повертати. Подія дуже важлива, тому що такі підготовлені в 54-му році, ці тези визначили на тривалий час аспект презентації подій Хмельниччини, подій постаті самого Богдана Хмельницького і тез. Визначили надзвичайно важливий спосіб. Українська історична наука в своєму висвітленні української минувшини після Другої світової війни була прив'язана до постоцентричного погляду, сформульованого саме в цих тезах. Цікаво, що ці тези вони продовжують впливати на процес формування українського образу, образу української минувшини, в історіографії російській. Історіографія, яка перебуває ситуації, скажімо так, найбільша темна увага української, тому що, ну, що таке дихати, і українські історики за 26 років не сильно заслужилися вивчити іноземні мови і відійти від історіографії сусіда. З іншого боку, як би ми цього не могли правду подивити, російські архіви міст Польща є одним з найбільших архівних служб, де зберігаються матеріали Богдана Хмельницького очідувався саме к візьму цих подій серед те,
вболівав саме за це об'єднання і прагнув до нього, розуміючи неможливість реалізувати аспекту власної державності. Ну, нарешті наголошується на прогресивності цієї події. Пункт 6 передбачав, що в разі, якби українці не зголосилися на Переяславську раду, то перед ними стояли дуже сумні перспективи поглинення чи знищення чи поневолення польською шляхтою, султанською Туреччиною, паком воз'єднання український народ закріпив свій тісний неразривний історичний зв'язок з російським народом, на суді якого він знайшов великого союзника вірного друга захисника в боротьбі своєї соціальної національної визнання. І прошу звернути увагу саме на останні рядочки. Воз'єднання сильної централізованої російської держави сприяло розвитку економіки і культури України. Це доволі таки специфічно навіть в контексті тих знань, які були у істориків на середину 50-х років. Тим не менш, вони проголошувалися і більше того, вони були суттєво підсилені. Під статті 1654 року випускався трьохтомний, великий трьохтомний документ «Воз'єднання України з Росією», який охоплював процеси повстання української козаччини проти Володимира Посполитої ще з 20-х років, зв'язки будівництва України із Москвою і, врешті-решт, документи безпосередньо самого Богдана Хмельницького, які доводилися до 54-го року. Збірник документів був зібраний і презентований з російських архівосховищ і має затребуваність обличчя. В той же час, доволі часто, російські історики, апелюючи до нього, як до такого, що удоводнює все ж таки справедливість їхніх оцінок, забувати один цікавий момент. Документи збиралися і добиралися відповідним чином, аби презентувати певний погляд. Поява тез була доволі важлива. З низки аспектів, про що ми вже казали, ну, що найголовніше, зазвичай про них згадують в контексті того, що ще раз повторюся, вони визначили московоцентричний аспект визнання української історії, але забуває, що вони певною мірою були і підсумком. Підсумком, який закривав цілу низку історичних дискусій і завершував, так би мовити, московоцентричне формування історичної візії в Україні, які тривали з 20-30-х років. Про що йдеться? Тут ви можете бачити білоруського
що український список є був доволі визначальним, що російський. Треба згадати, що тут присутній, наприклад, Володимир Тарапійович Королюк, людина, яка була причетна до постановки російського славянарення, один із учнів Володимира Пішетин, і людина, яка в радянські часи зверталася до документів, досліджуючи сіоністську польську сюжету, а поряд з ними українську. Крім того, можете бачити тут Льва Володимировича Черепніна. Всі, хто історики можуть зрозуміти, значучи цих прізвищ, людина, яка була причетна до формування саме російської візії російської історії, в середньовіччя ранній модерний час до збірних документів. Ну і що найголовніше, всі ці люди презентували доволі поважний зріз, ну і в той же час були обізнані із попередніми дискусіями. Я хотів би ще раз повернутися до цього нюансу і зазначити. Тези Тарапійовича не тільки відкривали певний аспект візії, але і закривали попередні дискусії. До появи цих тез серед істориків від 30-х років існувала теза про найменше зло. Якщо ми звернемося до трошечки раніших періоду революції, то в творах Володимира Ілліча Леніна було зазначено, що Росія була другим народом. І, відповідно, тюрма народів мала певні проблеми із легітимацією своєї провідної ролі. Ну, звичайно, мала російська держава, Радянський Союз мала побіжне спадщину його. Своє імперське минуле виконання не фішувало. Но тим не менше, в 20-х роках, коли існувала школа Покровського, всі питання, пов'язані з розширенням кордонів російської держави, трактувалися відверто негативно. З розгромом школи Покровського Сталін брав курс на відновлення старої схеми викладу історії, яка була перед революцією з певними модернізаціями, пов'язаними з існуючою новою пролетарською державою. І наведена цитата, яку ви можете бачити, це уривок із збірника, який містив в собі результати оцінки комісії, що розглядала різні проекти підручника, який в 37-му році мусив запроваджуватися в Радянському Союзі для шкіл. Ось тут у нас, ну, я навів просто вирішення цитату, є дуже важливий нюанс про те, що факт переходу, скажімо, Грузії, наприклад, 18 тисяч під протекторат Росії, так само, як і факт переходу України під владу Росії, висвітлюється авторами як абсолютно зло, поза прив'язкою до конкретних історичних умов того часу. Автори не бачать, що перед Грузією стояла тоді альтернатива або бути поглиненою шавською персією під султанською Туреччиною, або перейти під протекторат Росії. Вони не бачать, що перспектива була усе ж найменшим злом. Ця цитата після 37-го року доволі часто згадувалася істориками, і щоправда, без усієї цієї прив'язки довгих розлогих інтерпретацій. Будь-які аспекти приєднання до Російської імперії, зокрема і українських земель, просто позначалися як найменше зло. В 51-му році серед російських істориків почалася дискусія. Цю дискусію започаткувала Міліцина Васильівна Нєчкіна, дослідниця, яка, в принципі, була відома з праці присвячених 19 століттю, декабристам, ну, включає Дещі Павлі 19 століття, яка поставилася під сумнів, все ж таки, саму інтерпретацію як найменшого зла, оскільки вважала, що перехід України і Грузії під владу Росії позитивно позначився на їхніх історичному майбутньому. Зазначало, що перехід під владу Росії супроводжувався відмовою власної державності. Злом визнавалася колоніальна політика Сарату, але позитивний вплив – контакти з російським народом. Найголовніший позитивний вплив – господарчий. Україна, Грузія, Арменія, Азербайджан після приєднання до Росії долучився до більш високих, ніж власне економічне життя. Ще раз прошу вас звернути увагу, 51-й рік. І зараз ми повернемося на кілька сюжетів
прошу ще раз подивитися на останній підпункт пункту 6. Воз'єднання з сильною централізованою державою сприяло до економіки і культури. Тобто як твориться певна стала тенденція накидання того, про що зараз ми будемо говорити вже як про формування образу доброї імперії. Дуже низка цікавих аспектів. Відмова від держави для того, щоб вижити, долучитися до більш прогресивних нюансів. Росія завжди інтерпретується більш прогресивно. Ще раз, дуже важливий нюанс. Нічкіна спровокувала певну дискусію. Дискусію, в якій взяли участь насамперед перед історики, що досліджували Армінію, а також народи Кавказу і Поволжя. Ну, а також до дискусії долучився історик Якунін, який займався дослідженням Середньої Азії і Казахстану. Наслідком цієї дискусії було те, що історики повинні надати об'єктивну оцінку приєднання того або іншого народу до Росії. Можна лише на підставі поглибленого вивчення наслідків включення народів до складу Росії, вивчення того нового і позитивного, що всупереч царизму і відносив господарчі культурне життя народів великий російський народ. Контакт із яким вступали приєднані народи. Контакт. Ну, я прошу, там подарунків. Дуже важливий нюанс. Росія, начебто, є державою колоніальною, тим не менше об'єднання під єдиним російським дахом. Для народів є позитивно, оскільки вперед виступає російський народ, що теж потерпає від царизмової, але несе на собі цілу низку аспектів культурного, позитивного впливу, економічного і так далі. Викристалізовується доволі цікава ситуація, яка знову ж таки потім буде помічена, яка була буде прописана і в тезах про трьохсотріччя. Народ виступає без прив'язки до правлячого режиму. Він головний актор. Ну, доволі сміливо такий підхід. З іншого боку, всі тези, які тут проговорювалися, вони мали все ж таки не лише віддаленість до оцінок минулого. Вони були прив'язані і до подій сучасності. Оскільки і теза на меншого зла актуально обговорювана на початку 50-х, і теза про трьохсотріччя мали ще один спільний нюанс. Вони легітимізували в радянський дискурс воз'єднання. Ну і тепер питання, я гадаю, з чого починається цей радянський дискурс? Радянський дискурс, правильно, 39-й рік. Він дійсно починається з 39-го року, і він мав пряме відношення до історії України і до історії Білорусі. В 39-му році, як ми відомо, Радянський Союз, виконуючи взяти на себе зобов'язання перед нацистською Німеччиною згідно угоди 23 серпня 39-го року, 17 вересня все ж таки розпочинає військовий напад на Другу Річ Посполиту, захоплюючи землі Західної Білорусі і Західної України. Наприкінці жовтня в Західній Україні і в Західній Білорусі проходять організоване народне волевиявлення, яке відбувається тим, що на місцевих виборах народ проголошує про своє бажання приєднатися до відповідно Радянської Білорусі і Радянської Західної України. І ось тут ми маємо цікавий сюжет. В'ячеслав Молотов в час своєї промови щодо 22-ї річниці жовтня, виголошеної в Моссовіті, зазначив, що серед найбільших забутків радянської зовнішньої політики є воз'єднання України і Білорусі. Нарешті розділений протягом віків український народ тепер на всій території об'єднаний у єдине ціле. Віднині Україна воз'єднана. Уже доволі цікава теза, політична, яка негайно була підтверджена істориками. Нижче ви бачите портрет Володимира Печетина, історика видатного, українця за
яка взагалі війшла в історію дуже імпозантно, тому що під час перепису населення в 20-х роках Мусанського написав як білорусу. Чому так? Людина більшість свого часу досліджувала історію Білорусі і Польщі. І настільки захопилася історія Білорусі, що вона просто якби так себе інтерпретувала за ідентичністю. Значна частина його робіт, ще раз повторюся, присвячена середньовічній Білорусі і середньовічній Польщі. Пічета відіграв надзвичайно важливу роль в феномені як історичної науки в Білорусі, так і радянської славістики. З причетних до перших років існування і розвитку Інституту славянобійня, і що найголовніше в цьому інституті він створив так зване коло пічітників, людей, які відвідували семінар, пічети, з якого походу очимало видатних російських дослідників, які знову ж таки в подальшому будуть формувати російський погляд на історію України. Одним із них був раніше мною згаданий Володимир Дорофійович Королів, людина, яка входила до складу тих, хто розробляв тези патріотичні. Так от, Володимир Пищета вже в 39-му році пише роботу «Основні моменти в історичних судьбах народів Западної України і Западної Білорусі», де згадує, що 8 січня на Раді Переяслав відбувся акт воз'єднання українського народу із братським російським народом. До 39-го року термін «воз'єднання» не був затребуваний. Зазвичай використовувався термін «приєднання». Навіть якщо ми звернемося до української традиції, то в 19 столітті правоз'єднання писав Пантелеймон Куліш. В праці Куліша дістало широку резонансу, зазвичай історики використовували все ж таки аспект «приєднання». В 39-му році вперше виникає ось цей дискурс «воз'єднання». В 54-му році він остаточно легітимізується. Від цього моменту і до 1991 року він є базовим при висвітленні подій 17 століття. Причому стратегії, грубо кажучи, різні. Тобто тут відбулося звиття кількох компонентів. З одного боку, ось це тих воз'єднання, який нам був необхідний спочатку для легітимізації розходів четвертого, грубо кажучи, розходів у Польщі, приєднання до Радянського Союзу земель Західної України і Білорусі, причому це подавалося в контексті воз'єднання розколотих народів. Ця формулювання була саме в тексті В'ячеслава Молотова. Як ви знаєте, хто в цей час ще використовував термін про роз'єднаний народ? Так, ця риторика була властива і молодшому брату Близнюкові. Тобто нацистські Німеччині. В 54-му році це вже, ця риторика набуває дещо іншого змісту, який найбільше буде затребуваний вже в 70-80-ті роки, коли буде розвиватися нова спільнота радянських людей, де всі народи мають звитися, які народи всі мають звитися, а фактично відбувається легітимізація процесу русифікації. Не російських територій. Ну і тепер ми переходимо до сюжетних ліній, пов'язаних із тим, що ж відбулося після того, після 91-го року. Дискурс воз'єднання вперше був поставлений під сумнів ще в радянські часи. В 1966 році Михайло Грачевський пише працю «Приєднання чи воз'єднання», критичні зауваги з приводу однієї концепції. Ця праця була написана самоздатом. Вона не дістала широкого розповсюдження, в принципі, на населення з нею вже ознайомилося після здобуття України незалежності. Але людина, використовуючи марксистську, єдину фактично йому знану методологію, добудов неправомірність застосування цього терміну і все ж таки зазначав про аспект приєднання. Вже після 91-го року в українській історіографії відбуваються важливі зміни, в ході яких відбувається, по-перше, відмови від москвоцентричної візії української історії, прописаних у тезах після 91-го року. В часі між 91-м і 2004-м в Україні відбувається засилення державницької візії. Тобто
початку 2000-х років, принаймні історики, що займалися середньовіччям і ранньомодерною табою, з ранньомодерною теж подаємося вже ближче 2000-х років, як окремим періодом, масово познайомилися, по-перше, розпочинали із перевідкриття для себе спадщини історичних народів, тут 2019-го, початку 20-го століття, а також із ознайомленням представників державницької школи. У 2000-м роках більшість із цих дослідників була вже відома. Праці Олександра Гобліна, В'ячеслава Лєвінського почали з'являтися. На кінець 90-х було опубліковано повністю вже дисертаційну історію Харківського Михайла Грушевського. І накопичилася певна маса, яка дозволила українським історикам відмовитися від цілої низки сюжетних ліній, що були раніше. Головним історичним актором замість народних мас етнічного народу став народ політичний, гетьман і старшина. Богдан Хмельницький з гетьмана, об'єднувача двох народів, став гетьманом-державником, який заклав підвали на ранній модерної української держави. З'явилося і відродилося кілька нових інтерпретацій подій 1648-1657 років. Національна визвольна війна 1648-1657 або 1658 років, в залежності від формулювання, дослідження, яке, зокрема, і хронологія, яку обстоює зараз Юрій Мисик. Українська національна революція 1648-1656 років Сомелія Степанкова. Ну, нарешті, казацька революція. Професор Анатолій Миколаївна Яковенко, відмінність, прописаність якої можна побачити в її курсі нараси української середньовічної ранньомодерної історії. Нарешті змінилася і увага при висвітленні Переяслава. З самої Ради головну увагу почала концентруватися на аналізі березневих статей. З радянських часів березневі статті не піддавалися юридичному аналізу. Взагалі ця традиція спробу юридичного аналізу була мала доволі такі короткі історії 19-го і початку 20-го століття. Характерно, що якщо в Україні її так-сяк, принаймні, намагалося відродити в 90-х роках, Росія вона залишилася фактично незатребуваною. Російські діаспорні історики 20-30-х років, які продовжували розвивати юридичний погляд на взаємини росіян із приєднаними територіями, і надалі лишаються мало затребуваними в Росії, а доволі часто і не знати. Нові трактування березневих статей в Україні почали з'являтися вже з 95-го року і зводилися фактично до трьох складових. Це військово-політичний союз. У 95-му році з'являється робота Віктора Горобця від Союзу Денкорпорації, яка вперше починає розглядати події 1654 року саме як військово-політичний союз. Номінальний васалітет, термін, який вживався ще в українській історіографії на початку 90-х років, і, зокрема, прописаний в науковому збаченні Михайла Сергійовича Грушевського, і протекторат. Термін, який вживався, знову ж таки, в українській історіографії 20-30-х років, а потім активно почав вживатися українськими істориками державницької школи вже поза межами континентальної України. Одним з них, з тих, хто найкраще обґрунтував саме термін протекторат, був Лев Кіншевич. В українській історіографії фактично всі ці три терміни є затребуваними зараз. Коли українські історики звертаються до подій 54-го року, аналізу березневих статей, саме ось цими термінами вони апелюють щодо визначення політичної складової угоди. В російській історіографії ситуація була геть протилежна. Напротязі 90-х років 20-го століття, початку 21-го, основувалися три підходи до висвітлення українського минулого. Імперський, що старається і обстоює правомірність подальшого використання оцінок прописаних тезах, а також в російському наративі часів імперії Романових, ліберальні і радикальні. І ось тут маємо зазначити одну важливу річ. Оформлення ось цих трьох напрямків одночасно не позначилося на бурхливому розвитку українських студій як таких.
Чому? До 91-го року, до розвалу, українські студії не становили чогось самостійно цілісно. В Росії були окремі взяті історики, які займалися певними українськими сюжетами. Но сталої школи сталих підходів не існувало. Відповідно, після 90-х років цими сюжетами почали займатися історики, що досліджували безпосередньо суперросійське минуле, або історики, які досліджували російсько-польські взаємини. До ліберального курсу ми, наприклад, можемо доволі легко зарахувати таких видатних істориків, як в 90-х роках був вже, на жаль, нині покійний Лев Валентинович Заборовський, або продовжуючи і зараз вже працювати Борис Миколаївич Коря, людина академічних знань, який один з найкращих новець фондів Органа, який в своїх дослідженнях постійно звертається до обертається навколо сюжетів 16-17 століття, взагалі пов'язаних зі слов'янами, але безпосередньо з Україною. Останні його, дві останні його поважні книги – це «Росія і її, російське государство і його западні сусіди» 2010 року і книга 2013 року присвячена Афанасію Одинашукіну, безпосередньо дотичні низки сюжетів українського ранньомодерного минулого і презентують російський поміркований погляд на це минуле. Що стосується імперської візії, то тут було ситуація виглядала дещо простіше. Один з найбільш знаних істориків, які підтримують подібну візію, як Геннадій Самін, а в більш пізному часі це Володимир Автономов. Це історики, що займалися насамперед суперросійською історією, доволі часто військовою і зовнішньополітичною. Їхні погляди формувалися в контексті російського наративу 19-20 століття, а також знання російських архівів. Цікаво, що і імперські історики, і значна частина ліберальних істориків мають доволі слабу обізнаність із українською історіографією. Більше того, діалог між окремими російськими і українськими істориками як такий не існує. Існує швидше протистояння. З іншого боку, росіяни не завжди реагують на всі ті речі, які відбуваються в Україні. Серед сучасних істориків і оцінок подій, пов'язаних із Переяславом, пов'язаних із постаттю Богдана Хмельницького, зазвичай згадується дослідження Смолія Степанкова і критиці подається їх українська національна революція. В той же час оцінка постатей, оцінка, яка подається в прасі Наталії Калірка, донедавна не піддавалося обговоренню. І, в принципі, праця Наталії Калинка стала широкому російському читачу відома тільки вже ближче в 2010 році, коли вона була перекладена. За цей час в Росії постало кілька українознавчих центрів. Один з них очолює згадана мною професор Тетяна Таєрова-Яковлєва. Він знаходиться в Санкт-Петербургському університеті, в Московському государственному університеті імені Ломоносова існує центр Михайла Дмитрієва. І існують також два академічних, можна так сказати, центри в Російській академії наук, інституті всесвітньої історії, які доволі часто об'єднані, представлені конкретно взятою постаттю історика. Тобто в Інституті всесвітньої історії таким є Віктор Міронов, який очолює відділ, що досліджує сучасну Україну, причому він є як і керівник цього центру, так і фактично єдиний запрацьований в цьому центрі співробітник. І другим подібним дослідником є Олександр Шут. Основні тенденції викладу подій Казанської революції 1648 року, які ми можемо бачити при
недавно фактично історія України згадувалася в контексті російської зовнішньої політики і висвітлення біографії кремлівських діячів. Тобто, ну, наприклад, біографія Юрія Михайловича, яка була написана у 2002 році. Далі, по нинішній термінології окреслення подій є визвольна війна, хронологічні межі 48-54 рік. Борис Миколаївич Курєв подається до нинішньої народовизвольної війни. Російський вектор є майже безальтернативним, тобто росіяни віддаються до більш детального аспекту інших варіантів політики Богдана Хмельницького – кримського, трансильванського чи шведського. Більше того, в контексті кримського сюжету можна сказати, що це один із небагатьох випадків, коли все ж таки в наукових роботах відбулося сприйняття нових підходів, вироблених українською історіографією в 90-х роках. У 1996 році з'явилася книга Івана Староженка про визвольну війну і воєнне мистецтво Богдана Хмельницького. В цій праці дослідник, використовуючи наявні і доступні йому джерела як російського, так і польського походження, також літописні, змінив критерії висвітлення військової допомоги українського ханства українській козацькій державі в 1648-1652 роках. Зокрема, якщо до появи цієї книги зазвичай на початковому етапі допомогу українського ханства очолював крайні землі цифрами в 4 тисячі осіб, то, спираючись на документи про нещодавні реконструкції, Староженко стверджував, що на початковому етапі бойових дій під жовтими водами, посунем, чисельність татарського війська побільшена за казацьке. І головний помічник і союзник на той момент Богдана Хмельницького додавив, проходив республічне місце. Саме кримське ханство презентувалося як гарант існування держави на початковій стадії Кримсько-Хазарської держави в постоянні Речі Посполити. Ось ці сюжети, вони були принаймні розпробовані і принаймні їх можна знайти в дорогу Геннадія Саміна. Але знову ж таки, це один з тих нечисельних випадків, коли відбувся діалог. І знову ж таки, це на прикладі тільки одного відслідника. При виступленні подій Переяславської ради 1604 року продовжує робитися наголос на урочистість акту, як було виявлено. А Богдан Хмельницький є ідеальним гетьманом, відданий московській присязі. І гетьманом, якого, якщо існували тертя московським урядом, то вони були незначні. Принципі, в російському сучасному візії Богдан Хмельницький продовжує бути, ще раз повторюся, ідеальним. Зрадники почалися після Богдана. Богдан був єдиний, дотримувався присяги. Як оцінювати події 54-го року? Тут ви можете бачити складові, які нами були виписані із російських підручників, дидактичного матеріалу, а також історичних праць, присвячених подіям 1648-1657 років, виписані які стосувалися переходу Гетьманщини під протекторат Московської держави. Отже, ми маємо такі складові. Воз'єднання, входження до складу Московської держави, приєднання, цікаво, що аспект воз'єднання і приєднання деякі дослідники намагаються між собою поєднати. Таку першу спробу було здійснено ще в радянські часи Борисом Миколаївичем Курєвим в книзі, що мала назву «Спадщина рідного русського государства», де він намагався позначити, що приєднанням розумілося приєднання нових територій, а от під воз'єднанням – воз'єднання колись розірваної спільноти, близької до себе конфесійно і етнічно. Воз'єднання частин розколоти давньої руської держави. Теза, яка
яка знову ж таки бере свій початок і була прописана вперше ще в статті. Пізніше більш чітко в тезах про трьохсотріччя, про що ми з вами говорили на початку. Ось ви тут можете бачити двох представників російської історіографії. Один з найбільш знаних представників російського ліберального погляду Борис Ніколаєвич Воля і представник імперського Геннадій Саня. Цікаво, що якщо ми звернемося до дидактичного матеріалу, до змісту підручників, то мені я можу вже продивитися 12-13 підручників, те, що вийшло в часі 1991 і 2014 роками. І є цікава сюжетна лінія. По-перше, критерії викладу матеріалу, вони доволі часто один одного повторюють. Тобто одразу 48 рік, прагнення скинути з себе через жене панування, Переяславська рада як урочистий акт. Але якщо в 90-х роках панівну роль відігравав аспект визначення цих подій саме як воз'єднання, то вже в 2014 року історики без доволі часто розголосів на етнічній етнічній культурній близькості українців до росіян, просто вже пишуть про приємні. На нашій стані можна бачити в академічному підручнику історії Росії 17 століття авторства Ігоря Володимировича Курбіна. Останній складова сучасного російського погляду, яку цікаво спостерігати, це розробка, яка презентується в науковому доробку російського історика Санкт-Петербурга Тетяни Геннадіївни Тарєва-Якова. В її доробку, який починався з 90-х років і триває досі, події 1648-1657 років зазвичай називалася Хмельниччина, визвольна війна, була вже національна визвольна. Це єдиний історик, який в своїх текстах, а також при читанні лекцій, проводить певне розрізняння між руським народом і руським народом за позначення української спільноти під владою Речі Посполитої і відповідно спільнота, до якої до 1648 року входили українці білоруси, а пізніше вже почали відокремлюватися мешканці казацького гетьманату і ті громадяни і мешканці, хто лишився на землях під владах Речі Посполитої двох народів у її складовій частині Великомагілістю Литовського. Далі, це поглиблено цікавість до проблем державотворення в Гетьманщині. Фактично, Таїрова є єдиним дослідником, який розкриває всі ці нюанси. Для більшості російських істориків процеси внутрішньої побудови Гетьманщини, протиріччя, які там існували, боротьба обрукових, це сюжет незнаний і незатребуваний. В кращому випадку цитуються основні положення Переяславських домов, Переяславсько-Московських домовниць, точніше пунктів березневих статей. В гіршому всі ці нюанси просто опускаються. Підкреслення наявності антагонізмів між казацькою вертівкою та по-казачкою. Пункт, який Таїрова вважає ключовим в тому, що після смерті Богдана Хмельницького в Україні запанує сумний період руїни, насамперед протистояння всередині держави, яким скористаються зовнішні актори. Нарешті, березневі статті 1654 року трактуються як номінальний авторитет. Термін надзвичайно важливий, затребуваний в українській історіографії, який має поважний під собою історіографічний пласт, який рідко коли використовуваний в інших дослідженнях. Ну і нарешті наголошується на наявності 1654-57 році конфлікту інтересів між Чигирином і Москвою за життя Богдана Хмельницького, питання при належності новозавойованих земель і питання воєводства. У 2015 році в Москві
друзі, побачила світ російська книга «Історія України», де Тетяна Геннадійовна була автором розділу, що охоплював події 1669 року до початку 20-го століття. З основним акцентом на події 2654 року до для всіх, для більшості, в принципі, російських істориків після 91-го року є питання завжди не згадуване. Це питання української державності. Це питання було, до речі, доволі таки суперечливим аспектом дискусії між українськими і російськими істориками, називаємо 19-го, початку 20-го року. І це ж питання було наріжним камінем в довготривалих дискусіях, що точилося з 90-го року. Приємно, що старанням цього історика саме прописання існування української казацької держави відбулося. Я не знаю, наскільки це буде затребувано і наскільки до нього буде апелювати, але принаймні воно вже по факту є. В юридичному аспекті це дуже вагомий і значущий нюанс. Ну і підбиваючи підсумки, я би хотів зазначити наступне. В сучасній російській історіографії, яка після 91-го року була змушена вдатися до переосмислення власного історичного минулого, так і історичного минулого своїх сусідів, а можливо навіть і вироблення власного погляду на історичне минуле своїх сусідів, Україна посідає окреме і важливе місце, тому що в принципі, цілу низку історичних сюжетів можна віднести до так званого спільного історичного наративу, ті ж події Хмельниччини. Росіяни змушені їх згадувати в контексті навіть зовнішньої політики Московської держави. Цікаво, що зараз в Росії ці події формулюються і висвітлюються в контексті трьох течій. Імперський, що спирається на тези до трьохсотріччя роз'єднання і апелюють до радянської інтерпретації, а також підсилюється російським наративом 19-го-20-го століття доби імперії Романова. Ліберальна візія, яка помірковано враховує і українські дорожки, вона доволі часто залишається прихильною до старих оцінок і інтерпретацій і часто не звертає увагу при з'ясуванні тих чи інших сюжетів і ліній чи надані оцінок, аспекти саме внутрішнього процесу розвитку Гетьманщини, саме процесу розвитку ранньомодерної української держави, як надзвичайно важливих для врахування всієї складової взаємини в ранньомодерні часи українців і росіян. Ну і нарешті третя. Це представлена дорогу Тетяни Теєво-Яковлєвої радикальна, яка є доволі часто суголосною і, що найголовніше, діалог. Фактично, це єдиний історик, дослідження якого є надзвичайно затребуваним в Україні, який сприймається доволі часто з великою прихильністю близько російських істориків, через це навіть зараховують Теєво від української історіографії, від російської історіографії, від української історіографії, або до так званої специфічного напрямку історіографії, видуманого десь наприкінці 90-х, націоналістичного напрямку, українського націоналістичного напрямку. І це, ще раз повторюся, історик, який в своїх дослідженнях добре обізнаний як з українською історіографією, так і з джерелами, творить доволі імпозантний, як на мою думку, погляд на модерну українську державу, погляд, який є затребований і який може конкурувати навіть з українськими поглядами, що борються з Україною після 91-го року. Дякую за увагу. Тому що у нас іде пряма трансляція, і буде запис, просто щоб вас було чути.
навіть після тої війни, визвольної 48-54-го, і за гроші, щоб Росія його захистила від Речі Посполитої. І заплатив її талерами, які в Європі він там заробив. І Росія її навіть перефарбувала, і це була перша валюта Росії. І якщо у нас дійсно не було ніякого договору, то ми були окуповані з 1654 року. Ну, не зустрічалися з таким? Це, журналісти висказують таки, таку думку. Того? Дякую за лекцію. Скажіть, будь ласка, ось ви згадали про приєднання.
ще російські історіографи, ще три умови. Ви двох ось ви їх так ось розбили. Чим ось з точки зору того, як нам, українцям, сприймати, принципово відрізняється імперська течія та ліберальна. Чим ліберали для нас такі ліберальні з точки зору українців, російські ліберальні історії? Ні, то вони ліберальні історії з точки зору російської. До ліберальних історії, звичайно, я можу віднести істоків, як я зазначав про контексті своєї революції, це насамперед складає на думку Лєва Валентиновича Забродського і Бориса Миколаївича Шкода. Ці люди, Коля і досі працює, і він принаймні намагається відстежувати українські сюжети, він знайомиться з ними, і він доволі часто готовий вдаватися до ревізії певних поглядів, і про працю документи ми дозволяємо відкривати ті чи інші сюжетні лінії, але ну, принаймні він готовий до певного переосмислення. Що стосується імперської візії, то тут щось з чимось погоджуватися люди не готові. Для них час зупинився, здається, в 91-му році. Будь-яка переоцінка образу доброї московської держави чи Російської імперії є для них неприйнятною. І ось тут люди, пишучи історію, доволі часто більше проводять не стільки дослідження, скільки боротьбу за добре ім'я імперії. Причому добре ім'я імперії має бути обстроєна в кількох аспектах. По-перше, це ще раз повторюся. Спертя, знову ж таки, на ті ж самі тези про Тресотичі. Самі навіть в своїй останній публікації 2014 року вперто наголошено в тому, що відкидання тез є помилкою. Вони більш ніж життєздатні і їх варто враховувати, використовувати. Апеляція до російського наративу 19-20 століття і помірковано, і ще раз помірковано апеляція до українського наративу. Бажано російська мова. З українською є проблема щодо її заслуги розуміння. Навіть, а в тих випадках, коли вона є, то існує агресивна риторика. Незалежницькі погляди, самостійність, ну, тобто риторика, між іншими, теж наслідується від 20-х років. І в імперському погляді є один такий цікавий сюжет. Люди, по-перше, відстоюють образ доброї імперії в минулому, скерований і спроєктований на сьогодення. Будь-який аспект негативної потрактовки ролі Московської держави чи Російської імперії в минулому, згадка про її колоніальність, визивають агресивну і негативну реакцію з зазіханням того, що фактично існує ну, перебрехування і ревізія правдивого історичного знання. Я хочу вам... Домановський хочу. Можна я буду Домановський? Я був флешний. Так, я хочу тут, пане Андрій, я скажу, потім передам, надам вам слово. А потім ще хотів побачити. Я просто хочу з думки збили, не треба так. А я хочу сказати, що, по-перше, тут очевидно, що вони в нас вважають не суб'єктом, а об'єктом, коли вони говорять з історичної точки зору. І тут, що стосується політики пам'яті, мене хвилює останні роки отакий момент, що важко говорити в нових термінах, тобто долати те, що вбито в голови. Тому що коли ти починаєш казати, що, там, наприклад, це було не так, а починається такий термін, як переписування історії. Тобто ці дискусії, вони докорінно відкидаються і нам кажуть, ну це ж українські вчені, які за часів незалежності, вони переписують історію, тобто в масовій уяві існує така думка, що от, була правильна радянська історія, вона була отак, так, як було, а потім прийшли якісь нові історики, і вони це почали переписувати. От мені цікаво, як з цим, як це подолати, як з цим боротися. Тут ясно, що треба спиратися на авторитети. Може, дійсно фігура Тетяни Геннадіївни Тейрової, Тейрової, Тейрової,
дуже цінна в цьому моменті, тому що, ну, принаймні, інколи доводиться апелювати до російських істориків, тому що вони для них є певним авторитетом. І це, по-перше, базується знову ж на якоїсь української вторинності, тому що, ну, те, що тут відбувається, воно не справжнє. Тобто прийшли якісь історики і почали все це переписувати. Тобто, як нам з цим боротися, ну, це для мене відкрите питання. Питання до історики, пане Андрій, так, будь ласка. Це питання, яке можна ще відповісти, задати, ну, давайте. Мені здається, там, робити свою справу і все, і зважати на все інше. Бо російська там, державна еліта, вона навіть закони приймає, от переписування історії. Так? Це державна еліта, я маю на увазі наших посполітів. Ну, хай собі говорить, що говорить, що з ними зробить. Тобто ми робимо свою справу, і далі все залежить від майбутніх поколінь, які будуть виховуватися через систему освіти. Да? Ну, я зараз не про те, як спитати таку річ. Ну, Дашкевич не свого часу переконав про те, що угоди зрозуміло не було. Да? Була присяга в односторонньому порядку, Переяславська рада, а потім ми отримуємо так звані березневі статті. Да? А як цей документ називається? Коли з'являється визначення березневі статті? Та, вони в березні. Да? А як же він називався? Початково, та, що таке просічні статті, що таке жалобна грамота, в контексті яких юридичних понять ми можемо говорити про ці речі з точки зору, да, от того, що можна говорити в сприйнятті козацької верхівки, козацької старшини і в сприйнятті російського царського уряду. Да, з точки зору царського уряду це ну, абсолютно, що називається, зрозуміла річ, він жалобну грамоту надає і потім. Це абсолютно незрозуміла річ, принаймні мені, що це займається своїм періодом. По одній простій причині. Це питання є дуже дискусійним, але я його просто не захотів виносити в обговорення. Чому так? Справа в тому, що я трошечки на початку, в кінці вже визначав про кілька критеріїв визначення подій. Тобто у нас є Українські історіографії, військово-політичний союз, номінального суверенітету протектората. Військово-політичний союз – це таке, яке визначення не юридичне. Значить, більш цікаве номінального суверенітету протектората. Всі ці терміни значною мірою мають юридичне обґрунтування. І в контексті взаємин спілкування між істориками, вони піднімаються і обговорюються. І ось тут є один такий цікавий нюанс. Аспект істориках історичних порівнянь. В Україні вони вкрай обмежені. В Україні вони не проводяться. Часи Михайла Грушевського, який мав широку школу істориків, був спроможний зібрати велику суму коштів, щоб відправити одних своїх історичних, збирати матеріали в Харків, в Москву, інших в Вільно, ще одних в Рим, інших до Варшави, а потім все це зібрати до купи, обмірковувати. Воно минуло. Зазвичай, ну ви знаєте, куди ваші історики кого посувають і гроші для чого вони збирають. Ну, зовсім і на наукові складають. Системі, в українській системі розмінної кошти, наприклад, немає. Системи довготривалих поїздок і оплати роботи зі збиранням документів. Росія вона є, але вони теж в контексті України особливо не заважають. В 2010 році, коли з'явилася праця в Борисополі, там піднімалися ці аспекти. І вони піднімалися в тому контексті, що з огляду на нові виявлені документи, існує питання про те, що, наприклад, якщо заперечували ще там років 20 тому, що там міксові протектора чи Василя Першого, Росія таких взаємин не знала, на що вона могла озиратися на землі там Османської імперії взаємної Валахії, Трансильванії і Молдавії, то останнє дослідження засвідчує, що в 50-х роках занадто широка активна зовнішня політика передбачала вже там вироблення певних аспектів і плани щодо, наприклад, потрапляння в російською сферу впливу певних герцогств Прибалтики. І це вже передбачало необхідність
все це потребує ретельного підняття чергових пластів документів з одного боку, а і з іншого боку порівняння історичного порівняння. В Україні з цим багато. В Росії ставлять під великий сумнів інтерпретації української історіографії в контексті розробки підходів Коля Щербазіньо в ході 1648 років як українську національну революцію. Чому? Для росіян революція існує в контексті марксистської парадігми, коли одна один спосіб виробництва мусить змінити інший, коли феодальні відносини мусить поступитися місце капіталістичне. Це один із підходів до революції. Ну, у Смоляря, коли прошу посувати такі ідеї, був цікавий спосіб їх холонопластики. Він при аналізі українських подій прагнув їх порівняти з революцією голландською. Но при цьому він покликався не на дослідження голландських чи англомовних істориків, а на дослідження чисто звонів. Тобто ми хочемо, грубо кажучи, якщо в 17-18 столітті ми ходили вчитися до Європи через польські двері, то тепер ми дивимося на світ крізь російську повірку. Як ви знаєте, Петр прорубив вікно, ну можна не здирати, через нього важко ходити. Я сподіваюся, я відповів на ваше питання? Ні, зовсім так. Я б не зрозумів, чим це можна назвати. Тобто невідомо, що це. Я згоден, що зараз ми маємо, якщо оцінювати, існує критерій оцінки, то росіяни не повертаються до спроб юридичного порозуміння. Існує ціла низка сюжетів, яка не піднімається. Наприклад, якщо в підручниках, ну, зроблено на обмаль, часу і матеріалу, взагалі в російському підручнику Україна виникає тільки до часів Богдана Хмельницького, виникає ще раз за Мазепи і все. Но при цьому не існує поняття в юридичній площині. Добре написати «вайшло московське государство». Вайшло і всього. Тобто розуміння людини звичайної – це стала частиною. Ніхто не вдається в юридичній прострації. Про те, що ця територія перебувала в контексті введення посольського приказу. Посольський приказ займається тільки територіями поза московською державою. Перше дисонанс. Воно вошло, але ним займається орган, що опікується територіями, які перебувають поза цією державою. В дидактичному аспекті цей момент зникає. А в аспекті суто науковому, якщо людина пише про російську історію, її цей сюжет не захоплює. Я все-таки це питання маленьке проозвучу. Як же називається цей документ, який з'явився тільки в відповідь виведений Чернець? Виведений Чернець. Голова Чернець. Вже називався Березнець? Ні, ну Березнець – це так само, як і Золота Орда, виведений хід уже історики. Так, коли з'явився цей термін, Березнець статті, як називався той документ? Ні, ну термін з'явився в 19 столітті, а він з'явився в контексті розробки матеріалів, які стали відомі. До цього, якщо ми подивимося казацькі угоди, там є такий цікавий нюанс, що будь-яка казацька угода, що починалася з московським урядом, вона значалася за статтями Богдана Хмельницького. Статті ніхто не бачив, або під ними інтерпретувалися вже при Ясенській статті 1659 року, але вони називали, ну, суто юридичну назву за попередніми статтями Богдана Хмельницького. Підтверджуємо попередні статті Богдана Хмельницького, далі починалося нові статті. А от ці всі нюанси вже там, коротше, нові, ви ж були розуміти, Андрій Миколаївич, що це 19 століття, розробка архівів, починається виконуватися класифікація всіх документів, які існують щернетки в системі московського російського діловодства, і ми знаємо їх за системою діловодства. Польща взагалі не інша система документації. Там немає такої кількості щернеток. Те, що ми з вами вчили на першому курсі там, про шість різних типів чорнеток московської документації, Польщі за 9 суд. Тут існує більш, це вже більш питання вузьке. У вас в контексті юридичному, я вам пояснюю ситуацію, існують вироблення
на зломі 19-20 століття різноманітні аспекти там протекторату, вассалітету, номінального, реального, автономії, які можуть бути застосовані. Але їх зараз не застосовують. Це ну, затратно, я не знаю, люди не хочуть це замагачуватися, вони просто за це не думають. Оце такий реальний шанс. З іншого боку, коли з'являються всі ці сюжети, протекторат Росії, наприклад, став актуальним з 1905 року, коли Шламов став встановлений протекторат на Монголії. Тоді з'явилася стаття Бориса Нольди, правника, протекторат. Першими, хто займався цими сюжетами історичними, були правники. Причому вони, як завжди, зверталися до історії для того, щоб пояснити те, що відбувається в їхній час. Тобто
саме в межах України, як єдиного ринку, не Росії. Місце перетинання цих кол – це саме Харків, за інші речі. Тому це Харкова економічна, яка взагалі зараз нашим історикам не дуже розкрита. Це питання на мені. Питання на мені дуже чудово в контексті економічної історії, я можу зазначити. Просто мені цікаво, якщо Міронов що-небудь написав про це? Я перепрошую ще раз, тому що Міронов я не читав. Мені важко розмовляти про те, що я читав. А в контексті економічного пункту я визначаю, що формування російського ринку – це 18 століття, польський формувався трошки раніше. І якщо ви почитаєте, наприклад, дослідження Стефана Вілючинка, промови в історії Україні, там написано, що українці були спрямовані на річ Посполиту навіть в 18 столітті. Прив'язка до російського ринку була не занадто сильною. І для російського ринку Україна встановила певну проблему сюжету. Я саме тому згадав про цей кризис. Для неї існування непідконтрольних аспектів торговлі, які проводили, наприклад, ті ж самі запорожці, це насамперед був негативний досвід планування коштів без сплати податків. За російською ринку. Харківські підземелля, подивіться, безконтрольні. Щодо першого питання, перепрошую, я забув перше питання. Про це. Церква і Переяславська рада, розкол російський, вплив на нього України і так далі, оце все. Ні, ви питали про канонічність, але там сюжетна лінія дещо інша. Київська мітрополія стала підпорядитися російському патріарху тільки 1685 року. Церква опиралася завзята, Косів відмовився і присягнувся. Ви мені це кажете, що росіяни про це кажуть зараз? Кажуть вони взагалі про цей сюжет? Я зазначив, що сюжетна лінія не є добре прописана. Фактично ми маємо сюжетну лінію в Росії, яка існує за каноном 19 століття. Територія, що потрапила під річ Посполиту, економічні обов'язки породжують національно визвану боротьбу. Національно визвана боротьба врешті-решт вивається в визвану війну. Визвана війна залишилася в 54 році. Сюжетні лінії, пов'язані із терпцями, навіть політичними, доволі часто не згадуються. Церковні, а не навіть. Тому що на церкву, сюжет церкви доволі часто зводиться до бажання Москви перейняти на себе київську мітрополію і бажання місцевого духовенства на це йти. Бажання залишатися під київським під Константинопольським патріархатом. Є тільки один сюжет. Політичних позитивних вивів, тобто поступова історизація української російської культури за рахунок українського власничного духовенства. Пару тез висловити, а потім питання. Теза перша не пов'язана взагалі з тим, що лежить в основі історичної науки. Якщо, звичайно, легендування, то тоді, я думаю, що швидше нам в діалозі треба виходити з тези, що Переяславський угод не було, що після перемоги Мазепи над Софією в Москві був поставлений німецько-шведський цар Петро I під протекторатом України. І відповідно далі вже якраз в 18 столітті, вже коли там щось були проблеми в Європі, ця там, група осіб почала там, вийшла з-під контролю і таке інше. Але це насправді, можливо, ми живемо в такий історичний дитин, якщо справді в нас буде кілька історичних наук, і така історична наука, я зараз продемонстрував. А з іншого боку, ви справді показали цю нашу дзеркальність, досі дзеркальність з росіянами, яка полягає в тому, що, як ви сказали, вони не вивчають Україну, як взагалі державу. А на мій погляд, ну це просто знову ж таки теза, виходить, що Україна досі не вивчає Росію.
Тобто у нас фактично нема власної історичного погляду на цю державу. Звичайно, вже з сучасними якимись методами досліджень, не в тому вигляді, як я в першому варіанті розповів, а в принципі в наступному, тому що, наприклад, я думаю, що для нас дуже серйозним є питанням, наприклад, фактично падіння царату і, відповідно, розриву взагалі будь-яких домовленостей і взагалі будь-яких відносин, тому що, знову ж таки, приєднання до кого це було, чи воз'єднання з ким це було воз'єднання з якою Росією, тоді не існувала Росія, тоді, якщо вже говорити, то це був чи договір з царатом, і, відповідно, після того, як суб'єкт цього договору цар був розстріляний, то фактично взагалі нема про що говорити. І це, знову ж таки, українська історіографічна наука повинна якимось чином дати нам оцінку і погляд український на російську державу як таку. Я думаю, що це надзвичайно важливо якраз вже в питанні більш серйозного діалогу, до якого ви говорите, треба готуватися, тому що фактично Росія залишається енігмою. Для світу вона залишається незрозумілою. В свій час, ви знаєте, там він намагався дослідити Маркс. Особливо досліджень по цій країні не існує, і світові, знову ж таки, в світі в основному орієнтуються саме на російський погляд на себе ж. Тоді як наш погляд, я думаю, мав би теж значну вагу. А питання у мене до вас наступне. А чи існує якийсь інший, знову ж таки, тобто ви говорили зараз, звичайно, оскільки ви займаєтесь цим питанням, то ви знаєте український погляд, а ви так само ви вивчаєте російський погляд на Переяслав, а існують взагалі інші якісь погляди? Тобто чи існує наука, чи, умовно кажучи, польський погляд на Переяслав, чи існує турецький погляд на Переяслав, тобто третіх сторін. І чи могли б ми проаналізувати антологію цих проблем? Дякую за питання. Значить, по-перше, якщо російська україністика перебуває в стані зародку, то українська і російська зародку. Історії Росії за спеціальністю 02, на прикладі НЕП,
Росії, приклад Харківської, Полтавської, Сумської губернії. Ну, а що? Да ви ні, що не ходили радянським світом, ходили, ну і все. Де був загально радянським, російським явищем. Ось і все, ось друга соціальність. Дослідження закордонних держав коштує дуже дорого. Мені нещодавно доводилося писати аналітичну довідку оцінки польського проєкту, який передбачає дослідження питання дитичних історій в Польщі, насамперед, України, тому що там входили землі руських воєводств, це Західна Україна, це центром Львові. І там є прив'язка до російської сюжетної лінії, його дослідник буде змушений їхати до Росії. Людина просить фінансування на 5 років, там фінансування щоб близько 150 тисяч євро. Але публікації не було, так? Це проєкт. Це суперпроєкт. Я був просто присутній, залучений до складання оцінки. Я не польський історик, а він ще може оцінити проєкт, а я не з України. Я оцінював цей проєкт цього. Я просто означаю, 150 тисяч, людина просто себе достатньо. Я зустрічався з польськими науковцями, які їздять до Росії, у яких є довготривалі фінансові проєкти, 200 тисяч євро фінансування. В Україні фінансування немає. В Україні взагалі наука фінансується виключно в стані академії наук. На університетах існують кафедральні тіми, які оплачує собі університет. Тобто даром. За відповідну оплату даром ви маєте і роботу, виконану на належному чині. Ви хочете від мене науку? Чудово, як казав Райкін. А чим ви будете оцінювати мою працю? Забитих гвоздях, поклавлених кирпичах. Чому? Ви мені платите зеро? Я вам сімітую роботи на зеро. А бумагу забезпечу від висучістю. Ну, в принципі, це окремо. Я просто так, я пропоную цей сюжет розвити після... Тобто публікацій таких не було там взагалі? Крім проєктів, взагалі жодних публікацій на цю тему зараз. Я надію вам конкретний проєкт нової французької науки. Існує російська, яка на відміну від українських, вона присутня в усіх країнах Європи і Сполучених Штатах. Існує всі університети. Но є нюанс. Випускник Гарварда на 4-му році, коли йому написати магістерську роботу, або PhD роботу, він два останні кроки він має провести в країні дослідження. Йому дають 40 тисяч доларів. Що давай? Вперед. Там до джерел. Прямо в тексті. В Україні хто поїде до джерел? Вся українська наука до війни інститут історії міг виділити старшому його провідному науковому співробітнику за домовленістю з Російської академії наук. 3-4 тижні роботи в архіві з тим, що його там оселяли в якомусь академічному гуртожитку, харчувався він з виділених йому коштів. 3-4 тижні. Як людина, що працювала з документом, я можу сказати, що інколи для того, щоб тобі одну сторінку прочитати, ти можеш витратити тиждень, бо вона буде написана дуже погано. В спілкуванні з професором Таїрою Яковлєвою, вона мені сказала, що вона знайшла спілкування відбулося тут, вона сказала таку цікавичку. Вона знайшла документ, який є від написаної руки біографії Саміла Горовича, яка, зокрема, пояснює, де він був після 1708 року. Він був в полоні, з'ясувалося, бо він пішов за Мазєкою, але під час російського нападу, неочікуваного, всі розбіглися, йому коня відняли, що він потрапив в полоні. І от він сидів, будучи в полоні, він сидів на колінці, писав документ. Людина розшифровував документ. Це не тому, що дослідник видавчий, тому що якісь документи, якісь письма заважають багато кращого. Українська держава не має фінансування на власну науку. В інших є. Щодо російського погляду, є один такий цікавий нюанс, що, в принципі, тільки зараз на Заході зростає покоління русистів, які знайомляться із предметом дослідження комплексу. Раніше відбувалося переповідання Соловйова.
бо до джерел у них не було доступу. Вони могли читати джерела, які, наприклад, були в їхніх архівах, пов'язаних із Росією, але конспект, ну, аспект знайомства саме з російськими складовою, він доступний тільки останні 20 років. Що стосується поглядів на Переясов, ну, польські коди існують, тому що в поляків існує останнім часом з'явилося ціле місто дослідників, які займаються українознавчими тематиками, їздять до російських архівів, працюють у власних, що з ними додається в нашому інституті рукописів Петрова, наприклад, які можуть презентувати свої наробки. Але доволі часто в Польщі, наприклад, за часів Тареля, Польської Народної Республіки, сюжети, пов'язані з Росією, просто переповідалися із папертям на російську літературу. Тобто вони використовували власні джерела для знайомлення з власними сюжетами, там з історією Литви, те, що було в них в архівах. Але російські такому дослідженню не підлягали. І тому про російський про російську полоністику вона існує, ну, в нас є в університетах, ну, до здобутки там різні, скажімо так. Про Переясов, до Переясова це не відноситься, це українська сюжетна лінія, а її досліджують зазвичай за історіографічною складовою. Тобто, я можу навести такий чудовий приклад. Видавництво «Семінео» – це одне з багатих польських видавництв. Воно випускало ще в часів Тареля Польської Народної Республіки серію «Країни Європи». В цій серії «Країни Європи» є праця написана про історію Росії, і є праця написана ще Владиславом Анджеєм Стежиком про історію УРСР, а потім Україну. Я переписував її в 92-му році і останній раз в 2010-му році, я побачив. Так от, в цих двох книжках є згадка про Переяслав, як по-іншому написано. Ось я ще спирався на документи і праці, які розвивав все ж таки дотично України, а людина, яка писала про історію речів, ну, просто подивився Соловйова і переписав. Своїми словами. Тобто це все ж таки інтерпретація, а не плагіат. Поляки, вони добре знають російську мову, а українську значно гірше, тому що в них є традиція вчити російську мову ще з часів Польської Народної Республіки. Є багато... Ні, тому що, російська мова, вибачте мені, входить до мови до язика конгресувати. Це один з шести язиків світу, шести язиків ОНЗ, Організація Об'єднаних Націй. Ви можете приїхати в найменше місто, містечко, і в будь-якому мовному центрі серед англійської, німецької, італійської, іспанської, ви побачите за пропозицією вивчати і російську. І російська доволі часто обирається як третя чи четверта мова, яку мають опановувати польські студенти. І причому як доволі часто як гуманітарні, так і на прикладних науках, на прикладних її часто обирають. Плюс, вибачте мені, у них до цього є відповідне ставлення. Німецьку треба складати за їхніми навчальними планами на пажьомі B1, англійську на пажьомі B2, російську на пажьомі A2 і A1. Це не дуже високий рівень. Але що найголовніше, я в минулому році був на шести польських університетах. Мав науковий клубу, награди Івана Вибовського лауреатом, якою був. В кожному університеті є обов'язкова travel tour. Ми вивчаємо російську в Петербурзі. Вони вивчають мову в мовному оточенні. Росіяни, між іншим, всюди підтримують свої російські центри. Українців, ну, українського посольства вистачає на те, щоб там прийти, там квіти покласти на чергово-річний сьому на могилу вольні форми, або... Скільки грошей виділяють, знаєте? Скільки зарплата у посла, знаєте? Я не знаю, чому український посол не робить те, що робить російський. Вызвали змагання, то змагання англійського, що з 18 століття. Часто був
просто в радянські часи ж там більш-менш в неї почали відмовлятися. Ніхто від неї не починав відмовлятися. І друге питання, воно все-таки пов'язано з сюжетом історіографічним. І, звісно, я вже зробив фільми, і мені можна сподобатися сюжет, пов'язаний з Тетяною Геннадіївною. Скажіть, будь ласка, чим визначена ця концепція і це специфічне середовище Санкт-Петербургу? Чи це може традиція якась? З вашої точки зору, чому з'явилася ця концепція? Концепція Полка. Полка, так. Так, дякую. А ви не читали мої інтерв'ю з Тетяною Геннадіївною? Читав. Котре з усіх про це йдеться, кожен раз щось розширюється. Перше. Можна переформувати про нашу форму, про що це дуже зрозуміло. Якщо йдеться про аспект давньої руської народності, то її ніхто не списав з... Єдина нація, да, яка ця концепція характерна для історіографії до революції, да? Російської революції історіографії. А як тоді інтерпретувати проєкт Великої російської нації Олексійовича Мілера? Є же той же сюжет, тільки просто переосмислений. Між іншим, ви не забувайте, що ось проєкт Єдиної нації був вперше сформульований в працях Миколая Гостряла, людина, яка визначила розвиток російського наративу, і людина, яка сучасна російській історіографії там десь на задворках історії 3-4 роки, але позиції і пункти якого, щодо, наприклад, того, як освітлювати історію України, вони нікуди не поділися. Він першим якийсь в написанні російської історії пише російську історію, а тепер ми повернемося до там, від земель, що були після монголів захоплені іншими. Починається список, наприклад, розвитку там українців меншою мірою білорусів під владою волхвів, а потім поляків до 54-го року. Якщо взяти російський підручник, то якщо вправо цьому приділяв кілька десятків сторінок, то зараз там це може звестися до одного абзацу. Но сама схема, вона нікуди не поділася. Острявлівські визначення, вони продовжують панувати і домінувати. Я тільки не знаю, чому ніхто не хоче написати якісну роботу про Острявлів. Я би прочитав це на сенсі. Так що, друге питання... Чому я говорила за це за вас? Чим обумовлено її погляд? Там все було дуже цікаво, але найголовніше, що великий вплив мав Марголіс. Юрій Марголіс, дослідник Санкт-Петербурзького університету, який займався саме українськими студіями, пов'язаними із Тарасом Григорійовичем Шевченком, між іншим. Тетяна Геннадіївна під час студентських років, вона, в принципі, потрапила там, як вона розповідає, дуже шикарно. Істориків, тобто, наприклад, палеографію їх там скринник ганяв і шкуру драв, тому вона дуже добре читає палеографічні тексти. Ось. А з Марголісом їй попортіло в тому плані, що вона змогла займатися аспектами саме українізначення. Тим більше, що першим предметом її захоплених досліджень була постать Івана Богуна. Саме по ній вона писала свою магістерську роботу. А далі там склалася дуже цікава ситуація, тому як вона хотіла продовжувати українознавчі студії в аспірантурі, а Росії їй сказали, що це не є перспективи. Ну, на особу 89-90 рік перебудовник, і вона скористалася нагодою і поїхала на кілька років до Гарварда. У мене навіть запитання, у мене репліка щодо якраз про єдиної нації, то у радянські часи, нагадаю, була від 30-х років формувалася
радянська спільність, а потім совєтський народ. А це просто є більш ширшим якраз контекстом цієї тридійної нації. А просто він поширився на 1/6 частину світу, яку, власне, охоплював отой Совєтський Союз. Ну, потім трошки, коли Росія отримала гуманітарну допомогу від США ножками Буша, звичайно, було трошки не до імперськості, тут би хоча б щось трошки поїсти. Україна також відправила до Москви гуманітарку тоді. А потім, як тільки закінчилася Перша Чеченська, то відразу відновилася ця концепція, що знову ж таки ми встаємо з колін, ну і пішло, поїхало. Нічого дивного. Я просто щодо триєдиний народ. Мене вразило, колись я слухала лекцію російських істориків. Я вони там про це говорять, ну настільки впевнено. Тобто історик казав про Другу Велику Польщу, каже, ну Катерина, вона ж каже, взяла тільки свої. Українців і білорусів, вона ж на чуже не зазіхала. Тобто це поняття своє, воно для них проходить настільки сильно, настільки, ну, тобто, як. В 1951 році постало питання про найменше зло.
Російської імперії як найменше зло по відношенню до країн, коли вони змушені потрапляти під її владу. Наприклад, там частина Східної Америки потрапляє під владу Російської імперії, але і в такий спосіб рятуються від Туреччини чи там цілковитого поглинення Персії. Росія зберігає їм можливість для розвитку як більш прогресивна держава. Розумієте? От в контексті найменшому злі ця мадам, Вінниця Мічкіна, вона піддала критиці саме це формулювання. Вона вважала, що по відношенню до Грузії і України воно не умісне. А по відношенню до держав, які взагалі не мали державності, бо Грузія і Україна потрапили під владу Росії, позбувшися державності, відмовившися від неї. Для тих, хто державно не мав, взагалі так корисно казати, тому що під крилом Росії вони зміцнилися, адаптувалися, пройшли там якусь аспекти феодальних відносин, вони пройшли процес капіталізму, тобто вони пройшли всі ті стадії розвитку за максимум, які передбачають подальшому можливість їм пройти аспект революції і долучитися до процесу будівництва першого в світі пролетарської держави. Розумієте? А Україна, згадаю, тут була плані, представляючи в контексті того, що це була одна з держав, що війшла в маючи державність і в такий спосіб відмовився. Нічкіна взагалі не було цікаво аспекти історії України, історії України. Їй цікавий аспект позитивного підвищення реноме Росії. Це не найменше зло, це велике щастя. Торецький історик, який нам відомий, це Гайнач.
Причому, знову ж таки, його перекладали не з турецької, його перекладали з англійської, бо його праці написано. Достиження тільки зараз починається. І вони, знову ж таки, збудуть собою ентузіазму людей. Чи є знову ця історика, який ентузіастично візьметься опановувати ці документи, візьметься вчити мови, буде вдало в цьому опануванні і... Знаєте, Я запропоную зараз розповісти, чим васалітет відрізняється від протекторату, а оці питання обговорити вже в деформальній, перенести на другу частину. Так, чим васалітет? Що стосується протекторату, то найкраще... О, він повернувся тоді, коли згадувалися про документи, як він був звучити. Що стосується протекторату? Найкраще призначення протекторату до Єва Кіншевича, який зазначив, повертаючись до українського служити, що протекторат – це коли менша держава об'єднує свої зусилля з більш сильною державою, з метою протистояти третій. І ці взаємини тривають без визнання над собою цілковитої зверхності, виключно до того моменту, коли реалізується проєкт боротьби проти третій держави. Номінальний васалітет – це коли держава сплачує суто номінальну данину, яка є символічною ознакою того, що ви визнаєте владу, але в принципі ви можете проводити політику геть незалежно. І навіть зовнішньополітичні відносини ви проводите незалежно, повідомляючи або не повідомляючи свого сюзерена. Дякую, дуже дякую панові Владиславу. До науковості, ніж до популяризації, але популяризація для експертів – це теж наш напрям. Дякую, що ви з нами. Нагадую, що наступна лекція буде легка і розважальна. Я вас запрошую прийти і поговорити про реконструкцію козацьких костюмів в фігурах козаків, які втілює харківський скульптор Антон Дерділо. І остання лекція – 26 січня в нас буде з математики теорія ігор. Не бійтеся, математика в нас популярна. В нас вже чудовий приклад лекції про кривину. Абсолютно з моєї точки зору ідеальної науково-популярної лекції. Тому приходьте до нас на математику і фізику. В нас чудові лектори. Да, а от пан Микола посміхається, він в нас наступний історик, до речі. Він буде в нас читати в лютому, тому не пропустіть. Слідкуйте за нами на Фейсбуці, на нашому сайті. Дякую за увагу. Переходимо до неформальної частини. Ті питання, які ви не задали в першій частині, ви можете зараз задати панові Владиславу і обговорити.